Ще в лютому президент подав подання з цього приводу. Президент подав цього тижня. було розглянуто в комітеті. Народний фронт визначив з тим, що він буде підтримувати ініціативу президента щодо відставки генпрокурора. Але все ж таки зуважимо, що треба одразу ж призначати і нового генпрокурора, і це є конституційне право президента вносити таку пропозицію. І це треба зробити дуже швидко, тому що є суспільний. Наголос на тому, що треба продовжувати реформи в прокуратурі, і все ж таки треба розслідувати злочини на майдані.